Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Хуртовина накрила Дніпропетровщину. Сніг йшов понад 15 годин. У Дніпрі рятують зір пораненому бійцю. Сьогодні Всесвітній день кібербезпеки. У Дніпрі стартують театралізовані курси англійської мови. Про це та інше більш детально. Хуртовина накрила Дніпропетровщину. Сніг йшов понад 15 годин. Ускладнює ситуацію сильний вітер. На дорогах працює снігоприбиральна техніка. Рятувальники та поліція просять жителів області без потреби не виїздити на власному транспорті. Деталі дізнавалася Лідія Дмитрашко. Цілий день Дніпропетровщину засипає снігом. За добу в різних районах області до 15 сантиметрів опадів. Дніпрянам така погода до вподоби. Кажуть, за зимою скучили, тож насолоджуються снігом. Погода чудова, зимня, все нормально. Ну, не зовсім готова к зимі була, к сожалению. Хоча, вроді, по календарю зима. Вот. А так, з удовольствием, чувствую, що зима все-таки. Нормальна погода. Приятно. Ну, сыро немножко, но так не холодно, тепло, снежок хоть появился. Не было снега, хотя сейчас хоть есть снег. Вже як-то чувствується, що це зима. Сильний сніг не налякав автомобілістів. Розповідають, дороги чистять, тому більшість пересувається власною автівкою. Все чинно, благородно, ровно і спокійно. Я був дуже поражений. Коли брав я машину, я, чесно кажучи, не був уверен, от це саме. Доїхав везде, все. Кашиця є, але не скользко. Не скользко. Нормально. В общем, ехать можно, только аккуратно. А расчищены или не видели, что прочищали? Нет, машины ездят по городу вот эти, с отвалами, расчищают, видели. Зранку через ожеледицю рух обласними дорогами ускладнився. Щоб попередити потрапляння автівок до снігового полону, у 8.30 перекрили об'їзну трасу. За 5 годин її розчистили і відкрили для транспорту. Станом на зараз на дорогу державного значення рух забезпечено на 100%. Проводяться завершальні роботи з розчищення узбіч для недопущення утворення накопичення води на проїзній частині. Протягом дня автодороги Дніпропетровщини розчищали понад 100 одиниць спеціальної техніки, а ДСНСники рятували транспорт із снігових пасток. Служби порятунку було 13 виїздів здійснено. Переважно це допомога на автошляхах. Вивільнено за допомогою техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій 16 автомобілів, з яких 4 – це вантажні автомобілі, 9 – легкових і 2 – карети швидкої медичної допомоги і 1 – пасажирський автобус. Синоптики ж попереджають, хуртовина затримається на Дніпропетровщині ще на 2 дні. З 13 лютого сніг стихне, проте через ожеледь дороги будуть небезпечні. А ще радять остерігатися чисельних бурульок, які б утворилися через зміну температури. Лідія Дмитрашка, Олександр Вернигуров, Константин Кесар, Євген Кодинцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі рятують зір пораненому на Донбасі бійцю. Військовим вертольотом його доправили до обласної офтальмологічної лікарні у важкому стані. Він отримав мінно-вибухову травму і знаходився на апараті штучної вентиляції легенів. Як почувається поранений – деталі в нашому сюжеті. Володимиру 28 років. На схід пішов добровільно. Зараз військовий у лікарні Дніпра з пораненням ока. Чоловік розповідає, був на чергуванні, спостерігав за позиціями противника. Раптом почув постріли. Відчув приліт і гул в ушах. Ну, а потім вже відчув, як голову почало вішити. Вмився снігом і побіг. За час війни на сході країни в офтальмологічній лікарні нашого міста пролікували 1200 захисників. Більшість з них потрапили зі складними пораненнями. Медики провели понад 500 операцій. Кажуть, щоб врятувати зір, важлива кожна хвилина. Є у нас пряма зв'язь кожен день з польовими врачами. І благодаря тому, що у нас все це відлажено, воєнні врачі вже знають, як правильно оказати першу допомогу, як потрібно наложити асептическую повязку, что нужно сделать в первый момент для того, чтобы глаз очень хрупкий орган, и он просто
Счет идет на часы, для того, чтобы потом была возможность сохранить зрение. Волонтерка Тетяна Губа розповідає, евакуація пораненого бійця вертольотом відбулася у складних нічних погодних умовах. Коли військового приймали дніпровські медики, вже мали повну інформацію про його поранення. Працювала наша ВК-бригада і вдалося терміново піти і забрати Володю сюди. Тому спочатку його завезли в лікарню Мечникова, тому що потрібно було зробити комп'ютерну томографію. Вертольот приземлився в складних умовах, це було вже 20-30, ночні виліти, вони завжди, скажімо так, є ризик небезпеки. Лікарі провели операцію, видалили уламки. Зараз Володимир проходить лікування, аби попередити запалення ока. Далі на нього чекає ще як мінімум одна операція та тривалий реабілітаційний період. Христина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нові правила призову. Про важливі моменти призову на строкову службу в ефірі одного з телеканалів розповів міністр оборони України Андрій Загороднюк. Серед основних змін – обов'язковий призов для хлопців від 20 до 27 років. Юнаків 18-19 років забиратимуть до армії лише за їх добровільною письмовою згодою. І строковиків не відправлятимуть до зони бойових дій. Інформацію на будь-який смак, різноманітні курси та розваги. Все це можна знайти в інтернеті. В той же час в мережі підстерігають кіберзлочинці, інтернет-залежність та численні групи ризику, до яких потрапляють і діти, і дорослі. Сьогодні у світі День безпечного інтернету. Експерти вкотре нагадали про онлайн-небезпеку та закликали батьків суворіше контролювати маленьких користувачів. Її шукали батьки, вчителі та правоохоронці. Семирічна мешканка ювілейного минулої осені не прийшла до школи. Її розшукали через 4 години після зникнення. Виявилося, вона учасниця однієї з груп у соцмережах. Там діти домовляються і по черзі прогулюють навчання. В месенджерах створюють групи, і бажаючи прогуляти уроки, зникнути на 24 години – реєструються, заповнюють там якусь онлайн-анкету і зникають. Ну, це все робиться на відео, тобто вони там, така в них пряма інтернет-трансляція йде, відео. Антон працює журналістом сайту у мережі цілодобово, тому знає і про переваги всесвітньої павутини, і про ризики. Свою 8-річну донечку Кіру у відкрите плавання інтернет-простором не пускає. Щоб захистити, використовує спеціальні програми. Я за цим всім дуже сильно слежу і встановлював навіть одно время Google Family Link. Це приложення, ти можеш відслежувати інформацію, куди заходить ребенок, о його аккаунті. Фахівці ювенальної превенції у День безпечного інтернету нагадують батькам про ризики. Кажуть, мережа переповнена численними групами-пастками. В одних учасники пропонують один одному зникнути на 24 години, в інших – ризикнути і, наприклад, перебігти небезпечну ділянку дороги. Є й такі, де підштовхують до самогубства. Ті діти, котрі є учасниками цих небезпечних, смертельно небезпечних ігор, отримують завдання, виконують завдання. Звісно, на перших порах все носить банальний характер, тому що фільмують вони різні там порізи, татуювання, отримують різні завдання. І останнє завдання – це є скоєння суїциду. Блокувати роботу таких небезпечних інтернет-ресурсів та груп – завдання кіберполіції. Але скільки їх знешкодили минулоріч, не розголошують. Кажуть, координатори таких ресурсів здебільшого працюють за кордоном. Виявити їх важко, а покарати ще складніше. Тому батькам на кіберполіцію розраховувати можна, але й самим варто не втрачати пильності. Юлія Демченко, Костянтин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий». Активні жінки Дніпропетровщини об'єднуються. Сьогодні вони зібралися на об'єднавчий форум і створили місцеве представництво Асоціації жінок України. Обговорили також перспективи розвитку жіночого громадського руху. Деталі у сюжеті. Пані Любов 20 років займається благодійністю. Її організація допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Каже, прийшла на форум, щоб знайти однодумців. Завжди кажуть, що не один полі воїн, а об'єднання завжди однодумців
в тому числі і благодійників, воно завжди приводить до більшої справи, до більшого впливу для покращення нашого життя. На жіночий форум прийшли підприємниці і голови громадських організацій. Говорили про роль жінки в суспільстві та нарікали на все ще стереотипне ставлення до жіноцтва. В першу чергу це сприяння гендерній рівності, особливо в питаннях економічних. Тому що ми знаємо, що жінки у нас 30% менше отримують оплату за ту саму працю, яку виконують на рівні з чоловіками. Ми знаємо, що у нас жінки похилого віку мають проблему вікової бідності. Це пов'язано з тим, що вони отримують менші заробітки, потім отримують менші пенсії. Головна мета зустрічі – налагодити діалог між різними громадськими організаціями. На сьогодні розрізненість і брак комунікації заважає їм плідно співпрацювати. Ми прийшли до того, щоб жінки об'єднувалися, тому що в об'єднанні наша сила. По-перше, самому собі, а по-друге, громаді, суспільству, всієї держави. Якщо ми разом будемо діяти, то покращення буде, обов'язково. Активістки Дніпропетровщини планують збирати щомісяця і обговорювати спільні проєкти. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина – європейський регіон майбутнього. Згідно міжнародного рейтингу, який склав найбільший у світі центр аналізу прямих іноземних інвестицій, наша область на 9-му місці у категорії «Середні за площею європейські регіони майбутнього» 2020-2021 року. Результати цього дослідження демонструють рівень економічного, фінансового, а також бізнес-потенціалу міст та регіонів Європи. Освітлені вулиці та теплі будинки. Кам'янське перемогло у конкурсі Європейського інвестиційного банку і отримало кошти на реалізацію двох масштабних проєктів – модернізацію системи вуличного освітлення та утеплення будівель бюджетної сфери. У міськраді пройшла перша робоча зустріч міжнародних експертів та керманичів міста. Сторони окреслили дорожню карту майбутнього проєкту. У Кам'янському пройшла зустріч представників міської влади та міжнародних експертів. Її мета – узгодити актуальні питання реалізації проєктів вуличного освітлення і утеплення установ бюджетної сфери. Кам'янські можновладці кажуть, розвиток муніципальної інфраструктури починається не з будівництва чи залучення техніки, а з великої підготовчої роботи. І перемога міста у конкурсі Європейського інвестиційного банку – наочне підтвердження результативності зробленого. Повністю все освітлення нашого міста буде переведено на сучасне LED-освітлення. Всі вулиці, все дворы города будут полностью освещены современным LED-освещением. Это проект, который касается реконструкции системы освещения. Второй проект – это утепление бюджетных зданий. Для первого этапа мы отобрали 12 зданий. Сюда входят наши школы, садики и больницы частично. Міжнародні експерти говорять, Кам'янське дуже голосно заявило про себе у проєкті «Розвиток муніципальної інфраструктури», а фахівці зробили великий фронт робіт. Вони приїхали визначити подальші кроки і скоординувати спільні дії. Ми задоволені ситуацією і кооперацією між місцем, городським совєтом, між міністерствами регіонального розвитку і нами, як консультантами. Міжнародні експерти всіляко допомагатимуть кам'янським фахівцям впритул до завершення реалізації проєктів. Спільна робота дозволить швидше рухатися, кажуть вони. Передбачається, що вже у квітні будуть готові попередні документи. Зі сторони руководства міста є повне розуміння, тобто, несмотря на те, що це не регіональний центр, не обласний центр, Кам'янська доволі успішно заявилась в проєкт розвитку муніципальної інфраструктури. Це найуспішніший город був. Це компліменти і властями, і команді. І це було зроблено без консультантів. Цього року фахівці розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію та технічне обґрунтування двох проєктів. Реалізація їх почнеться на початку наступного року. Ірада Акімова, Альона В'єтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Англійська мова як мистецтво. Наступного тижня у Дніпрі стартують театралізовані курси англійської для всіх охочих. Педагогом на заняттях стане американська волонтерка. Уроки – раз на тиждень до травня. Записатися можна за посиланням на сторінці молодіжного центру «Кузня української інтелігенції» в соцмережах. Просто інший формат, що може практикувати англійську мову не просто як урок, не просто як speaking club, або і це, я думаю, більш весело формат. Ми також позиціонуємо цей захід не тільки як практику, щоб вивчити англійську, але й просто спосіб цікаво провести час у спілкуванні з різними людьми. Бо як-ніяк спілкування з людьми, які взагалі з решти свого звичного життя мешкають на іншому кінці нашої планети, це теж доволі цікавий досвід.
Від групи здоров'я до великого колективу, що створює грандіозні вистави на льоду. Це про унікальний дніпровський театр льодових мініатюр «Кристал». Колектив об'єднує неординарних людей. Тренери, хореографи, режисери та сценаристи, художники по костюмах і дизайнери. Ну і, звісно, 70 маленьких фігуристів. «Кристал» виступає і в Україні, і за її межами. Як колектив готується до своїх виступів – дивіться в сюжеті. Зараз у «Кристалі» понад 70 дітей віком від 4 до 16 років. Олександра – одна з акторок льодового театру. Любов до ковзанів передала дівчині її старша сестра. Саме вона колись привела її до цього колективу. Я займаюся в «Кристалі» вже 9 років, з 4 років мені було, коли я сюди прийшла. І я вибрала «Кристал», тому що це найяркий красочний колектив, який є в нашому місті і взагалі в країні. Наступного року театр льодових мініатюр святкуватиме своє 30-річчя. За цей час він пройшов великий шлях. Змінювалися учасники колективу та постановки. Незмінним залишилась керівниця «Кристалу» пані Валентина. Саме вона створює репертуар та викладає дітям акробатику і фігурне катання. Ми танцюємо, ми виступаємо. Це не тільки спорт, а це і іскусство. Ну, спорт взагалі – це теж іскусство, скажімо. Але наша задача стоїть – навчити дітей не тільки вращатися, не тільки пригати, а навчитися тримати в руках і предмет, і в определених костюмах працювати. Ну, це требує якогось часу. Щорічно «Кристал» радує своїх прихильників новорічними виставами на льоду. Серед них – «Попелюшка», «Русалочка», «Пітер Пен», «Кіт у чоботях» та інші. Кожен виступ вражає глядачів акторською грою та оригінальними костюмами. Щоб створити яскраве шоу, потрібно багато часу та наполегливості, кажуть у колективі. Найбільш напружений час перед виступами. Тренує фігуристів до виступів Вікторія. Розповідає, прийшла до «Кристалу» маленькою дівчиною. Тепер вона вже тренер колективу. У нас дуже важкі тренування. Добавляє навіть обычно 4-5 разів на тиждень, якщо потрібно. Ми там на лавині беремо льод, тому що потрібно багато відрабатувати всього. Спочатку у нас технічна тренування йде, трохи розмінки. Уже старші діти самі знають, як розминатися резерву і там, НПК ми допомагаємо з розмінкою. Прыжки там отрабатываем немножко, и потом уже начинаются танцы, отработка на синхрон. Сьогодні «Кристал» – це велика і дружна команда професіоналів. Їх єднає бажання розфарбувати світ у яскраві кольори та подарувати своїм прихильникам казку. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі. We'll be right back.